Мої вітання глядачам. Як кажуть в народі, готуй сани влітку, а віз зимою. Вирішив я замінити свій поворотно-причепний вузол, який в мене відірвався. Ну а зараз прийшов час для того, щоб його вирізати і поставити його на місце. Більш, на мою думку, міцніший, ну, хто його зна, час покаже. Колись я теж думав, що з нічого з цим не станеться. 28 мм, напевне, мусило витримати, але нічого так не сталося, як гадалося. Значить, поготовив я матеріал, деякі деталі сусід мені підігнав. Ігор Володимирович, велика вам. Ну і прийшов час його зібрати в один єдиний вузол, тобто позв'язувати між собою сварочкою деталі. Зазвичай використовую АНО 21. Ну так як занадто багато в мене залишилось коні електродів, палю їх уже до кінця. В принципі, якщо навчитися ними робити зварний шов, то мусить бути все ідеально. Ну, проблема в тому, що запалити дуже важко. Тому намагаюсь принаймні їх використати до кінця, а потім вже будемо щось нове купувати. Шов вони кладуть ідеальне, єдине, що тільки треба правильно вести електрод. Ну, як в принципі, скажімо, 50 на 50 виходить не з першого, а з другого разу. Зазвичай я заливав металом дану конструкцію. Та й в принципі здорові там, де стінки метала товсті або металу забагато. Простіше було розплавити метал, залити, і воно в принципі тримався шов, трималась конструкція. Ну, пройшовши шов навколо, оббивши шлак, оце у нас таке виходить. Проходив, мабуть, разів 4, доки позаливав більш-менш так на щось схоже. Чим гарні електроди у коні, тих, що в них немає практично шлаку. Один метал сплавляється, і шов досить таки міцний виходить. Один недолік, що запалити їх дуже важко. Ну, а так по чуть-чуть і заварив до самого кінця. Ну, цей вузол, коли я вперше робив, чому вона відірвалась, а не відігнулася. В даний момент ви бачили, що загнулася доверху, але не переламалася. А в попередній конструкції цей же самий проток, коли я зварював, докрасна відповідно ж був, ну не докрасна, а
досить таки висока температура була. Я його охолоджував бочки з водою. Я так думаю, що шийка утворилася закаленого металу, тому що загнуться він тоді не загнувся, він просто відірвався. Ну а після того, коли вже побачив я, як відривається метал, другий раз, коли я доварював, тоді вже я його охолоджував і навіть прогрівав. Грубки, скажімо так, для того, щоб сварочний шов, ну, щоб не сталося такого, як було по першого разу, але все рівно воно вигнало. Ну, це така конструкція в мене була зроблена, якщо б пруток витримав, навіки вічні було заварено, тому що три стінки і всі три було приварені з двох сторін. Відцентровано було ідеально. На той момент можна було, нічого не заважало, лінієчку притулити. Ну а зараз то педаль, то ще що-то заважало. В принципі, направляючи щічки, які внизу знаходяться, вони дають площину. І відповідно дотична площина, ця умовна площина дотична до даної труби, яку я вже прихватив, дає нам більш-менш ідеальний напрямок. Принаймні не видно, що воно зміщено вправо чи вліво. Тут теж проварював його не за один раз, відбивав шлак, але єдине, якщо я там варив, це було на горизонталі. Тут у нас вертикальний шов. Оні, пробував пливуть моноліт. Не знаю, хлопці кажуть гарний, я в принципі його не признаю, тому що дуже пористий шов виходить, зашлакований. Ну, на даний момент в мене тільки дві марки, скажімо так, дві назви електродів, тому використовую якраз їх. Новий проток діаметром 40, довжина така, яка є, таку я і залишаю. Ну, з попереднім виходить як небо і земля. Ну, побачимо, що вона нам покаже. Трубу, в яку заходить, теж вона внутрішнім діаметром 40 мм, тонкостінна 3 мм. При зварюванні трішечки стягнула, довелося забивати молотом. Так же само ж вибивав не один раз, для того, щоб не заварити так, як було в попередньому разі, що все починалось нормально, а потім прихватило, де хто ж вибивали назад. Ну, тоді гилили серйозно. Я думав, що розламається все на світі. А тут, в принципі, легесенько я вистукав, вже як би навчений. Ну, знову ж таки, побоявся, якщо в попередній конструкції достатньо було шва, ті, які я з'єднав полосу площину з трубою, то тут я не впевнений, що триматиме відповідно шинку попереду. Примірив, ну і відповідно ж її переварив. Там для того, щоб заварити нормально, я перевертав
причіп набік, відповідно залива, воно затікало, було все нормально. Ну, а зараз побоявся, чому? Тому що залита тормозна рідина десь або витече, або повітря хапане, і будеш потім знову прокачувати по морозу. Ну і укріпити дві перпендикулярні вісі, пластинку з одної з другої сторони приварити, щоб уже знати, що вона не відвірветься, тому що хлопці спочатку, ну, знову ж таки, якщо сварщик добрий, то заваре і ніде воно не дінеться. Ну а все ж таки я перестрахувався. Доліпив я ще такі щічки, щоб вже бути впевненим. Ну і полоса спереді. Ззаді, в принципі, доварив, налив туди металу, спалив декілька електродів, щоб більш міцніший, щоб товстіший був, в принципі, мусить триматися, тому що на розрив працюватиме спереді задня сторона. Задній кінець мусить, в принципі, тримати. Ну, а це молот, який ви бачите, це ним я забивав в натяг, воно туди зайшло. Попередній так же само ж зазору ніякого я не робив, забивав. Ну, служило, повертало, без проблем було. Ну, і тут те ж саме, повертає воно градусів на 5, цей поворотний вузол, не більше, мабуть. Принаймні, в такі ямки чи на такі бугри я не заскакував. Тобто, я думаю, що вистачить. Виглядає набагато міцніше. Хвостик той, що залишився не схований. Не знаю, пізніше, можливо, дріжу, можливо, так і залишиться. Як треба буде шматок металу, там і відріжу. Ну, на цьому все. Дякую, що переглядаєте. До нових бачень.